Доброго дня всім. І ось сьогодні 11 червня. Побув я на Трухановому острові в центрі Києва. Віддохнув, відпочив, перевів, та сказати, дух свій. І ось тільки після таких трагічних подій, чи під час, верніше сказати, таких трагічних подій, як зараз в Україні, розумієш, як все, що було до цього, що було, які були проблеми, які були біди, все це таке дріб'язкове і таке неважливе. Навіть я не цінив того, що мав. Хоча я бачив і війну, бачив смерті своїх побратимів, не одного, а багатьох. І я, коли вернувся в це життя мирне в 16-му році, теж не цінував те, що мав. Хвилювався за різні там події, які зараз вже вважаються чимось таким дріб'язковим, що навіть диву дається, що навіщо воно мені було потрібно. Навіщо я, людина, котра ще у 20-му році, у 21-му році знав, що буде у 22-му таке кровопролиття, такі жертви, такі затрати, хвилювався за якусь дріб'язкову справу. Недаром кажуть, якщо потеряв, втратив, то тоді тільки цінуєш. Ось ми всі втратили зараз мирне життя. Мирне. Ось був я на пляжі. Люди відпочивають, але дуже не те хвилювання. У повітрі не той дух. Ось коли у 15-му році я був в АТО, ми їздили там на пару днів, так сказати, відпочити в Артемівськ, зараз Бахмут. Ось таке відчуття в Києві, я тоді в Бахмуті. Відчуваєш, бачиш мирне життя, але відчуваєш війну. Ось так я зараз в Києві. Бережіть себе і хай береже нас Бог, хай буде все у нас добре і хай не буде між нами, українцями, ворожнечі. Це саме головне. Якщо буде ворожнеча між нами, між українцями, ніколи ми не переможемо. Дякую, хай щастить нам, бережіть себе.